Вітання, шановне товариство! Я Наталія Зима, і це урок хімії. Ми продовжуємо вивчати вуглеводи. Ви вже дізнались про фізичні та хімічні властивості моносахариду глюкози. Сьогодні ми вивчатимемо дисахариди на прикладі сахарози й полісахариди, на прикладі крохмалю та целюлози. Дисахаридами називають вуглеводи, молекули яких складаються з двох залишків молекул одного. Або двох моносахаридів. Саме до таких вуглеводів належить сахароза, яку ви вже вивчали у 9 класі. Молекулярна формула сахарози 12 h С12H22O11. Таку саму формулу мають ізомерні дисахариди мальтоза і лактоза. Сахароза безбарвна кристалічна речовина, солодка на смак, добре розчинна у воді. Під час нагрівання до 200 градусів за Цельсієм кристали плавляться, молекули частково розкладаються. Це зумовлює специфічний смак і запах розплавленої маси, яка після застигання утворює карамель. Сахароза міститься в різних частинах рослин. Особливо багато її в коренеплодах цукрових буряків 16 – 16-20% та стеблах цукрової тростини 14-26%. Ці рослини зараз зображені на екрані. Тому сахарозу також називають буряковим цукром або тростинним цукром. Молекула сахарози складається з залишків молекул глюкози і фруктози. Сахароза під дією ферментів або при нагріванні сильними неорганічними кислотами зазнає гідролізу, на відміну від моносахаридів. При цьому з кожної молекули дисахариду. Утворюється молекула глюкози і молекула фруктози. Сахароза важливий харчовий продукт. Її концентрований водний розчин є консервантом. Сахарозу також використовують для виробництва деяких поверхнево-активних речовин. Серед усіх органічних речовин, які є в природі, найбільше за масою полісахаридів. Полісахаридами називають вуглеводи. Молекули яких складаються з багатьох залишків молекул моносахаридів, найважливішими полісахаридами є крохмаль і целюлоза. Ці природні високомолекулярні сполуки мають однакову загальну формулу c 6 h 10 o 5 n Але значення N для кожної сполуки різні. Хоча молекули крохмалю і целюлози утворені залишками молекул одного моносахариду глюкози, вони все ж таки мають різну будову молекул та відповідно різні властивості. По-перше, молекули крахмалю за масою набагато менші за молекули целюлози. По-друге, макромолекули крахмалю можуть бути лінійними амілоза близько 20% від загальної кількості та розгалуженими амілопектин 80%. Макромолекули целюлози лише лінійні. Розташовується впорядковано і щільно одна біля одної, утворюючи волокна. Різна будова зумовлює і різницю фізичних властивостей. Так, крахмаль аморфний білий порошок з характерним хрускотом, нерощине у холодній воді, у теплій набухає, утворюючи колоїдний розчин. Більш упорядкована целюлоза біла волокниста речовина практично розчинна у воді. І інших розчинниках. Серед основних хімічних властивостей полісахаридів варто виділити реакцію гідролізу. Формально полісахариди гідролізують в кінцевому результаті до моносахаридів. Так і з целюлози, і з крахмалю в результаті гідролізу утворюється глюкоза. Але гідроліз відбувається за різних умов. Під дією ферментів або при нагріванні з розбавленими неорганічними кислотами. Відбувається гідроліз крахмалю. Гідроліз крахмалю відбувається постадійно. Спочатку молекули крахмалю розриваються на менші молекули олігосахаридів декстрини, з числом залишків молекул глюкози від 10 до 30. Олігосахариди гідролізуються до дисахариду мальтози, яка вже гідролізується до глюкози. Крахмаль потрапляє в організми людини і тварин із їжею. Його гідроліз починається в ротовій порожнині за участю ферменту амілази і завершується в кислому середовищі шлунка. Гідроліз целюлози відбувається лише при нагріванні і за наявності сильної кислоти. Процес є ступінчастим і завершується утворенням глюкози. Властивості зумовлюють використання полісахаридів. Крахмаль важливий харчовий продукт. Його використовують у виробництві глюкози. Етилового спирту і інших органічних речовин. Крахмаль застосовують при виготовленні паперу, текстилю, деяких пластмас, у поліграфії, домашньому господарстві. Із целюлози виготовляють папір, картон, волокна, лаки, емалі, целлофан, вату. Естери, целюлози і етанової кислоти є вихідними речовинами у виробництві ацетатного волокна. Таким чином, ми дізнались про будову властивості і застосування дисахаридів, на прикладі сахарози та полісахаридів, на прикладі крахмалю і целюлози. Більше про їх поширення в природі та добування ви зможете дізнатись із матеріалів для самопідготовки. На сьогодні все. Успіху! До нової зустрічі!